Жителька приватного сектору по вулиці Культурній 141 Ольга Бондаренко каже, складно вийти з двору. Шлях перекривають бетонні плити. На пішохідній зоні зняли пів метра ґрунту, спиляли дерева. Щоб перейти дорогу, людям доводиться ходити по проїжджій частині. Міська влада розпочала реконструкцію. Частину тротуару планують забрати під розширення дороги, додає Ольга Бондаренко. Коли вони починали роботу, ми вийшли і попросили виконробу зробити так, аби нам був заїзд для швидкої. Не дай Боже, вона повинна під'їхати. Ми тут мешкаємо, нам потрібно щось підвести до будинку. От холодильник ми купили. Я що, повинна його звідси нести на руках? Нам відповіли, ми від проєкту відступити не можемо. Валентин Оконів також мешкає по вулиці Культурній у будинку по сусідству. Каже, роботи розпочались торік 6 грудня. Призупинились через два тижні і досі не відновились. Неодноразово звертався до департаменту інфраструктури та благоустрою Запорізької міськради за роз'ясненнями. Про те, що буде взагалі будівництво, я дізнався, коли почалося знищення зеленої зони. Тобто тут росли дерева. Ну, досить багато дерев, тобто згідно акту обстеження їх було 16. Згідно містобудівної документації, на об'єкті має бути розміщений паспорт, який показує сутність робіт, як це буде відбуватися і які зміни відбудуться. Ну, був поданий інформаційний запит, запит на роз'яснення взагалі, що відбувається і які роботи заплановані. Розширення проїжджої частини необхідно, щоб зменшити рівень заторів, а великовантажний транспорт міг розвертатися у бік вулиці Культурної, розповіла заступниця начальника відділу дорожньо-мостового господарства Департаменту інфраструктури та благоустрою Юлія Константинова. За її словами, мають всі дозвільні документи щодо видалення дерев. Загальна вартість реконструкції проєктних та будівельно-монтажних робіт – 2 мільйони 658 388 гривень. Між департаментом інфраструктури та благоустрою укладено договір з підрядною організацією ТОВ «Екопланета 2021» на виконання будівельно-монтажних робіт по об'єкту «Капітальний ремонт перехрестя» по вулицям Культурна та Гаворухи в місті Запоріжжя. Договір укладено від 13 грудня 2021 року, завершення будівельних робіт 30 квітня 2022 року. Неможливо зараз виконувати роботи в зв'язку з тим, що земельне покриття повністю промерзле, тому роботи по влаштуванню бордюрного каменю, влаштуванню асфальтобетонного покриття на теперішній час неможливо. Поновити десь в березні, мабуть, шумові щити на даному об'єкті у нас не заплановані. Валентин Окунів додає, під час ремонтних робіт був пошкоджений колодязь, де знаходиться мережа водовідведення. Жоден з розробників не поцікався взагалі, що це за споруда, тобто вони прийшли, розламали і кинулися. При цьому було демонтовано одне бетонне кільце, і воно було розчитано як будівельне сміття і заповнено до вивозу. За словами Юлії Константинової, колодязь з водовідведенням не пошкоджені. Дане кольцо бетонне і люк, які були раніше влаштовані, як казали мешканці будинку номер 141 по вулиці Культурній, був переданий власникам даного житлового будинку. Щоб дізнатися, яким є технічний стан водогону, журналісти Суспільного мовлення направили інформаційний запит до комунального підприємства «Водоканал». Чекаємо на відповідь. Олена Черкун, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.